Захаращені сміттям кущі учасниця толоки Рівненської Тетяна Романцова виявила випадково. Розповідає, що одразу ж організувала однодумців на прибирання. Однак сміття було стільки, що одного разу виявилося замало. Досі скидали, я так розумію, в той яр, де ми з вами були. Тому що ми приходимо щосуботи, таких 3-4-5 мішечків кожен раз несемо до контейнера. Це насправді сміття відпочивальників. І проблема не в тому, що вони тут його викидають. Ця проблема завжди всюди є. Давайте, якщо ми з вами пройдемося, то жодного контейнера із смітника тут немає. Жодного. Один контейнер на території 5-ї школи – це їх контейнер. Тому, як звичайна людина, куди вона має викинути це сміття? Під ноги. Хтось забере з собою, але в більшості вона це зробить під ноги. Якби стояли смітники, такого б не було. Кожного разу волонтери організовано працюють впродовж кількох годин. Зібране сміття, за словами Тетяни Романцової, зазвичай зносять на узбіччя дороги, аби звідти його зручно було забрати комунальникам. Пагорб за облдержадміністрацією, як виявилося, є далеко не першим їх об'єктом як у Рівному, так і за його межами. Ми виставляємо в себе на сторінці толока Рівненська, в групі «Рівне без сміття». І, як правило, сюди не дуже підтягуються. Рівненський район активістів більше. Дуже часто до нас долучаються активісти місцеві з села Великий Олексин. Це велика команда людей небайдужих, і ми всі разом їздимо. Їздили в Тайкури, Ходосири, Шуцьк. Очищення довкілля від сміття, за словами Тетяни Романцової, є справою суто добровільною, тому достеменно спрогнозувати, скільки саме збереться людей, неможливо. На останнє прибирання, наприклад, один з помічників виявив бажання приїхати аж з Києва. Стало цікаво, як організовують прибирання саме тут, тому що під Києвом я почав займатися теж. Хотів дізнатися, як це відбувається в Рівному. Я бачу, що регулярно збирають людей, люди приходять. Можливо, в Києві це теж працювало, я просто ще цим не почав займатися в плані організації. Я більше сам прибирав, інколи долучались сусіди, знайомі. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.